Шановна Васильківська громада, ви бачите всі зараз, що відбувається, бачите вогонь. Це, на жаль, горить нафтобаза на Крічках. Ворог хоче зруйнувати все навкруги, але йому нічого не вдасться. Ви бачите, що сьогодні протягом дня йшли потужні обстріли з балістичних ракет, в тому числі нашого аеродрому, але втримали. І зараз ідуть обстріли, але все буде добре. Ніч буде непростою, як в нас, так і в Києві, але ми обов'язково вистоїмо, і правда переможе, тому що за нами Бог. Тримайтеся, якщо ви чуєте потужні вибухи, ідіть в укриття, ви всі знаєте, що робити. Ворог хоче нас виснажити, нічого не вдасться, тому що ми патріоти своєї землі. Все буде Україна. Тримайтесь, шановні. Я дуже сподіваюся, що залишилось ще трошечки. І розумію, що морально вже всі виснажені, але в нас немає іншого варіанту. Ми захищаємо свою батьківщину. Ми любимо свою Україну. І гарної всім ночі. Сподіваюсь, що вона буде спокійною.